Далі новини з-за кордону. Україна може допомогти Молдові досягнути компромісу у питанні Придністров'я. Про це заявив тимчасово відсторонений від посади президента країни через свою проросійську позицію Ігор Додон в інтерв'ю Радіо Свобода. Мовляв, Україна – важливий партнер у рамках переговорів 5+2 і від позиції Києва багато що залежить. Нагадаю, здебільшого російськомовне Придністров'я проголосило незалежність від Молдови 92-го року. Суверенітет регіону, який має суттєву підтримку Росії, не визнав ніхто в світі. Придністровську проблему намагаються врегулювати і досі. Міжнародні переговори відбуваються в форматі 5+2. Це Молдова, Придністров'я, Росія, Україна та ОБСЄ, плюс спостерігачі від США та ЄС.